Доброго ранку. Розпочинаємо новий інформаційний день разом з телеканалом «Правда тут». У студії для вас працює Вікторія Панченко. Сьогодні розповімо про таке. Україна не живодерня. Як протестували захисники собак під КМДА? Сезон кавунів розпочато. Як правильно вибрати солодку ягоду? Королівська розкіш. Букінгемський палац відкриває свої двері для туристів. Поліцейські викрили у Києві нарколабораторію з виготовлення амфетаміну та затримали її організатора. У помешканні підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили рослинну речовину канабіс, порошкоподібну речовину, схожу на амфетамін, ваги, фасувальні пакети та інше приладдя для виготовлення наркотиків. Вилучене направлене на експертизу. Відомості про подію внесли до єдиного реєстру досудового розслідування. У центрі Києва біля КМДА захисники безпритульних тварин провели всеукраїнську акцію «Україна не живодерня». Сотні людей прийшли під будівлю міської держадміністрації, деякі з собаками на повідках. Люди були одягнені переважно у футболки з малюнками тварин. Вони тримали плакати «Нас убив Миколаїв», «Ми проти вбивства безпритульних тварин», «Україна не живодерня» та «У Миколаєві знищують безпритульних тварин». Крім того, учасники акції розгорнули банер «Тварини не розмовляють, будь їхнім голосом». Одночасно такі міти відбулися у 20 містах, в тому числі Одесі, Львові, Дніпрі, Івано-Франківську. Активісти вимагають припинити масове вбивство безпритульних тварин та покласти край бездіяльності поліції, суддів та органів влади у питаннях захисту тварин та покарати живодерів. Минуло 2 роки, як не стало українського журналіста Павла Шеремета. 20 липня 2016-го він загинув унаслідок вибуху, закладеної у його автівку бомби. Напередодні ж, аби вшанувати пам'ять про Павла на місці трагедії, знову зібралися його рідні, друзі та колеги. На вулиці Києва вийшли близько сотні людей з чорними табличками в руках. На них зображена дата загибелі Павла Шеремета та напис «2 роки». Саме стільки правоохоронці не можуть знайти убивць українського журналіста. Я хочу своїм тим, що я прийшла, засвідчити, що і я, і інші люди не забули про це жахливе вбивство. І ми вимагаємо від влади ефективного розслідування і проміжних результатів публічно озвучити. Тоді, у 2016-му, правоохоронці кваліфікували загибель журналіста як умисне вбивство. За версією слідства, основним мотивом для цього була саме професійна діяльність. Дуже больно, що в моїй країні, в Україні, ми не змогли захистити цього видаючогося журналіста, патріота України, який хотів дуже багато зробити для країни, як він любив завжди говорити одну і ту ж замечательну фразу: «Хватить бути хитромудрими хохлами, треба становитися гордими українцями». Лауреатка премії за поступ у журналістиці Кристіна Бердинських згадує, отримати таку відзнаку з рук Павла Шеремета для неї – особливий спогад. Ми тоді всі дуже посміхалися, раділи і якби тішилися досягненням один одного. І ніхто не міг уявити, що через місяць в Україні будуть настільки драматичні події, і ще більше ніхто не міг уявити, що злочин залишиться безкарним. Сьогодні ж правоохоронці заявили, в справі вбивства Шеремета є суттєві зрушення. Особа встановлена, не личність встановлена, встановлено, що це чоловік, якого можна ідентифікувати. Це благодаря той роботі і серйозному аналізу всіх відеоматеріалів, які були ізъяті в ході проведення слідчо-оперативних мероприятий. Це більше 3000 терабайт відеоматеріалів. Это надо понимать, какой объем. Мы практически все четко сознаем, что в любой момент что-то может произойти. И недавняя история с Аркашей Бабченко этому подтверждение. С ним все закончилось пока хорошо, дай бог, что все было хорошо. Но могло совершенно спокойно могло обернуться и трагически. И то, что информационный фронт – это не тот фронт, где каждый день летают пули, это не значит, что они не летают вообще. Они летают. Арман Лазарян, Олег Богданов. Новини «Правда тут». У місті Дніпро та Дніпропетровській області через негоду синоптики оголосили штормове попередження. По області пройшла сильна гроза, у деяких місцях випав град діаметром 6-19 міліметрів. Унаслідок рясного дощу набережну та ряд вулиць сильно залило водою, і рух транспорту по них був ускладнений. На новому мосту утворилися великі затори. На деяких перехрестях перестали працювати світлофори. Без перебільшень, героїчний забіг. У столиці в рамках відбору кандидатів для участі у 43-му марафоні морської піхоти США відбувся марафон, участь в якому взяли бійці АТО, що зазнали поранень під час бойових дій і зараз перебувають на реабілітації. Хто ж переміг і де відбуватиметься наступний етап змагань, уже за мить розкажуть наші журналісти. Марш!
На одному зі столичних стадіонів декілька десятків колишніх військових позмагались за право представити Україну на 43-му марафоні морської піхоти США, що відбудеться у Вашингтоні вже наприкінці жовтня. І тут не обов'язково показати самі найкращі результати. Ми можемо взяти самого останнього бійця, який прибіг самим останнім. Він буде взірець для всіх, тому що він може отримати самі найважчі поранення. Він пройти реабілітацію і сьогодні бути просто активною людиною і займатися спортом. І це саме головне. Він переборов себе, він переборов свої рани. Микола у своїй групі продемонстрував найкращий результат. Унаслідок вибуху гранати чоловік втратив око. Бо ці змагання вони показують, щоб діти не здавалися. Ми не скорені. Це значить як? Я повинен прикладно бути. Одне око – це не значить, що в мене серце, я від серця. Щоб алкоголь не вживали, щоб не здавались, щоб допомагали стареньким людям. Себе добре вели. Олександр в результаті бойових дій повністю втратив зір. Сьогодні він пробіг усю дистанцію за підтримку свого товариша і люблячої дружини, що вболівала за чоловіка з трибуни. У мене переломане коліно в декількох місцях, повністю роздроблена чашечка. У мене зі спиною проблеми. Мені зараз ще досі знаходиться більше 100 осколків. Але я живу. Я хочу показати своїм прикладом те, що мені не зламати мій дух всередині, дух українця, дух кадрового військового. Хочеться, щоб світ, в принципі, зрозумів, що ми зараз стоїмо таким щитом перед всією Європою в боротьбі з російською агресією. І те, що робить Росія в обличчі президента і армії, це дуже погано. У цьогорічному 43-му марафоні у Вашингтоні візьмуть участь щонайменше 10 українських ветеранів. Таку квоту запропонувала американська сторона. Крім США та України, у ньому мають намір взяти участь представники Великої Британії, Данії, Канади, Австралії та країн Балтії. Арман Лазарян, Олег Богданов. Новини «Правда тут». Канада готова всіляко підтримувати Україну на її шляху до інтеграції в НАТО. Про це заявив глава групи дружби між парламентами Канади та України Борис Вжесневський. Він додав, що всередині Альянсу вже існує певна підтримка набуття Україною членства в ньому. Коли міністри оборони країн-членів Альянсу востаннє збиралися, то висловили цілковиту підтримку. В Міністерстві закордонних справ України рішуче відкинули ідею проведення референдуму на окупованому Російською Федерацією Донбасі. Про це повідомив директор політичного департаменту МЗС України Олексій Макеєв. У цьому зв'язку він закликав Російську Федерацію забиратися з України. Нагадаємо, президент Росії Володимир Путін під час зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, яка відбулася 16 липня у Гельсінки, запропонував провести на окупованому Донбасі референдум про статус територій. У відповідь президент США запропонував не розкривати публічно пропозиції російського лідера, щоб її розглянули. Миколаївський суднобудівний виплатив робітникам майже 2 мільйони зарплатного боргу. Завдяки ефективному комплексному підходу до вирішення накопичених проблем, «Укроборонпром» відновив стабільну роботу Миколаївського суднобудівного заводу. Підприємство отримало головне – стабільну роботу, вчасне виконання якої дозволить стабілізувати виплати заробітної плати та погасити заборгованість. Наразі мова йде про 4,5 мільйонів гривень зарплатні за перші півроку роботи та ще майже 2 мільйони погашеної заборгованості. Також були перераховані усі пов'язані податки і збори, у тому числі ЄСВ, на суму понад 1 мільйон гривень. Таким чином, загальна сума виплат становить 3 мільйони гривень. Фахівцями заводу у цьому році вже виконані роботи з ремонту малих броньованих артилерійських катерів та інших суден. Баштані цьогоріч дозріли значно раніше. Люди масово скуповують кавуни з прилавків, однак побоювання щодо їх користі все ж є. То чи можна вживати смугасті ягоди вже зараз та як обрати стиглий, дізнавалися наші журналісти. Чищать? О, оце тупий бук. Він буде уже такий, не буде такий. Угу. Можна його розрізати, він буде десь приспіл. А коли дзвінки йде, то він правильний, хороший кавунчик. Так, продавчиня на ринку демонструє, як правильно обрати стиглого кавуна. Якщо хвостик от є такий, да, то це кавунчик уже зірваний раніше. Він десь уже тиждень полежав. Коли кавунчик лежить, хвостик всихається і шкірочка теж всихається, але він набирає сахарності і спілості. А кавунчик, який приходить з поля, в нього завжди зелений хвостик. Цього року в Україні смугасті доспіли майже на місяць раніше, ніж зазвичай. Утім, не усі поспішають ласувати баштанними. Я так дивлюсь, він мені подобається, я купляю. Я не купляла сама. Кавуни невкусні, кавуни зняті рано.
і прив'явши хвостики вот эти зелёные все, только він ще не готовий. У лабораторії ж заспокоюють, небезпеки у ранніх плодах немає. Кавуни дозріли швидше через аномальну спеку. Сприятливі погодні умови дали можливість ягоді дозріти надзвичайно раніше і не накопичувати в себе шкідливі речовини. Та й з прилавків зелені баштанні змітають чи не одразу, як їх завозять. Але добре мене купляють. Ця машина була повна, бачите, скільки залишилось? Це сьогодні тільки розбрали. А викласти за таку несезонну ягідку доведеться в середньому по 5-6 гривень за кілограм. Арбуз, чим більше, тим вона вкусніша, розумієте? Якщо ж хочете пересвідчитись в якості своєї покупки, а міні-лабораторії не маєте під рукою, тоді експерти радять перевіряти народним методом. Можливо, вирізати серцевину кавуна і положити його в воду. Вода повинна залишитися такого ж кольору, як вона і є. Вона не повинна стати рожевою. Якщо вона стане рожевою, це говорить про те, що кавун був вирощений з застосуванням хімічних добрив. Також додатково ви можете вимагати у продавця експертний висновок на продукцію. У ньому має бути вказаний фактичний вміст нітратів міліграм на кілограм. Якщо ж такий документ вам не надали, сміливо відмовляйтеся від покупки, аби замість насолоди не отримати отруєння. Тим часом уже з 1 серпня із Херсона вирушить цьогорічна баржа з кавунами. Минулого року вона була вкрай популярною і навіть отримала власну сторінку в Інстаграм. Та чи не вплине модна промоція на вартість ягоди, дізнаємось уже зовсім скоро. Ксенія Колеснікова, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». У Казахстані затримали ймовірного вбивцю фігуриста Дениса Тена, якого жорстоко вбили просто посеред білого дня. Спортсмен намагався зупинити злодіїв, які розбирали його машину та отримав смертельні ножові поранення. Один з нападників – Кіясов Нурали, 1994 року народження. У присутності адвоката він зізнався у скоєному. Другого підозрюваного – також 94-го року народження, наразі розшукують. Нагадаємо, Денис Тен – багаторазовий чемпіон Казахстану з фігурного катання та бронзовий призер Олімпіади в Сочі. Букінгемський палац знову відкриває свої двері для туристів. Під час літньої відпустки королеви Єлизавети II туристи зможуть відвідати близько 20 парадних залів монаршої резиденції та на власні очі побачити її найцінніші експонати – картини найвідоміших художників та скульптури, а також вишукані англійські та французькі меблі, що й досі використовуються королівською родиною для прийому поважних гостей. Вартість дорослого квитка на екскурсію цього року становить 24 фунти. Період відкритих дверей у Букінгемському палаці триватиме до 30 вересня 2018 року. В Одесі презентували незвичайні лавочки, що зроблені з переробленого пластику, точніше, з пластикових корків. Такі лавки, як запевняє виробник, зробили в Україні вперше. Вони відмінно підходять для парків та громадських місць. На них можна відпочити та навіть помедитувати. Одеситам новинка сподобалася, вони охоче протестували її на міцність. Це вся інформація на цю мить. Більше новин уже по обіді. Я ж з вами не прощаюся. Не шукайте правди на інших каналах. Правда тут.